Ласкаво просимо до серії, що переносить вас у саме серце Америки, де ми покажемо, що насправді зробило цю країну. Я Юл Квон. Я працював у різних галузях, від уряду до бізнесу. Переміг у шоу «Той, що вижив». Але в кожному аспекті свого життя я завжди захоплювався одним і тим самим – системами і мережами. Її величезні розміри вражають. У цій серії я досліджуватиму чудові системи, що переміщують, годують нас, розвиваючи нашу економіку. Як ми об'єднали продукти і робочу силу, аби ця неймовірно велика і складна країна працювала день за днем, годину за годиною. Кавуни! Зібрав уранці. У цьому епізоді досліджуємо, як Америка забезпечує себе їжею. Промислова революція перетворила наші прерії і пасовиська у найбільшу, найпродуктивнішу, найефективнішу продовольчу машину. Якщо ви думаєте про нашу продовольчу галузь як про гігантський завод, що годує нас, то внизу – заводські цехи. І хоч кожна частина ретельно розроблена, самої машини у цілому не існує. Вона виробляє більше, ніж ми можемо з'їсти. Вибачте! І це виснажує ресурси. Ціна води підвищувалася, як і мої податки. Оскільки попит зростає, система відчуває тиск. У вас не буде гарбузів, яблук, вишень. Але американці у харчовій промисловості розраховують на доставку. Це історія про машину, що годує нас 365 днів на рік. Це розкриття Америки. Розкриття Америки. Продовольча машина. Уявіть собі портрет Америки із зображенням усієї їжі, що ми споживаємо. Кожна цятка – один заклад громадського харчування по всій країні. Це 24-тисячна імперія метро з тисячами конкурентів – Макдональдс, Бургер Кінгс і Вендіс, а ще KFC і Taco Bell, Папа Джонс і Домінос. Розширте національне меню IHOP, Dunkin' Donuts і Starbucks. У вас лише кілька найяскравіших зірок нашої обідньої галактики. Якщо ви полюбляєте приготування вдома, до ваших послуг понад 3 тисячі супермаркетів і сотні тисяч продовольчих магазинів Сполучених Штатів Америки. Або ж можете вибрати у пекарнях, магазинах і ресторанах, що засіяли наш ландшафт від моря до моря. Проблема ось у чому. Аби нагодувати нас, кожна з оцих цяток має постачати замовнику їжу. На цій надзвичайно малій цятоці закінчується величезна складна машина. Без перебільшення. Ми поставили GPS чоловіку, що доставляє піцу, і записали його типовий вечір п'ятниці у центрі Нью-Йорка. Це Раджу Хосейн. Він працює у Домінос. Довго триває ваша зміна? 8-9 годин. І скільки ви піц доставляєте? 30-40 за вечір. Ого, один замовник дав $200 чайових. Що? Я був вражений. Піца – типовий приклад американської їжі. Це швидко, поживно і недорого. Плюс вибір начинки. Ви можете отримати все, що захочете, зверху на піці. Це заключний етап продовольчої машини Domino's. Але де він починається?
Відкрутимо назад. Кожна з оцих синіх ліній є інший Раджу Хусейн, який кружляє щоночі вулицями Манхеттена у якомусь навіженому велобалеті. Як і всі великі постановки, цей танець можливий завдяки тому, що відбувається поза сценою. Це Манхеттен. Щоденно у Домінос постачаються інгредієнти із центру поставок штату Коннектикут. Центр забезпечує всі магазини Домінос у північно-східному регіоні. І Коннектикут отримує постійні інгредієнти. Тісто, перець, гриби та помідори, відстежувані супутниками рефрижератори, везуть через усю країну до пунктів розподілу, розкиданих по ландшафту. Усе добре скоординовано. І Раджу Хусейн може доставити піцу до ваших дверей гарячу і готову до вживання. Але закулісна історія системи доставки їжі ще цікавіша. З Нью-Йорка я проїхав 3000 миль до іншого кінця континенту, аби з'ясувати, звідки походить один із ключових інгредієнтів піци і як він виготовляється у таких масштабах. Це центральна долина Каліфорнії, і мій гід-фермер Тед Шиллі. Тед, що ви вирощуєте? Цибулю, виноград, фісташки, бавовну, пшеницю і 1500 акрів томатів. А скільки це у кілограмах? Десь 60 тонн з акра. Багато помідорів. Так, багато. Так, скромний помідор є основним для соусу піци. Тед із колегами вирощують майже 13 мільйонів тонн томатів щорічно. Це майже усі помідори для американських харчових продуктів, соусів, кетчупів і сальси, а також третина споживаних у світі. Просто із ферми Теда щотижня 500 000 тонн цих червоних малюків прямують на переробку. Ця галузь приносить прибутків на 1,5 мільярда доларів на рік. Але Тед вирощує не лише помідори. Як і сусіди, він вирощує величезну кількість різних культур. Приголомшливі 50% фруктів та горіхів усієї Америки вирощують у центральній долині Каліфорнії, гігантському заводі під відкритим небом, що живиться сонцем. Ідеальним для вирощування це місце робить дивовижний ґрунт, яскраве блакитне небо, температура повітря від 35 до 37 градусів за Цельсієм влітку, охолодження у нічний час. Єдине, що мати природа нам не дала, це воду. Але ж я бачу воду повсюди. Та вона не падає із неба. Це центральна долина сьогодні. А тут, на рідкісній аерофотозйомці 1930-х років, бачимо ту саму долину безплідною пустелею у її природному стані. Знадобилося багато води, аби змусити цю пустелю цвісти. Ця вода приходить здалеку. 400 миль на північ. Важко повірити, але це та сама вода, що Тед Шиллі використовує для поливу своїх помідорів на гарячому і сухому півдні штату. І він отримує її завдяки каліфорнійській дамбі Шаста, завершеній у 1945 році. Її величезні розміри вражають. Для роботи каліфорнійська продовольча машина потребує величезних ресурсів та інфраструктури. Просто зараз я лечу над чудовими взірцями цього. Вид із висоти пташиного польоту дає змогу осягнути, як Америка змусила природу працювати.
Щоб дізнатися більше, я зустрічаюся із гідом Дамби Шаста Шері Херрол. Дамба Шаста – наріжний камінь усього проєкту Центральної долини. І це робить її одним із провідних виробників продуктів харчування та волокна для всієї країни. Без цього купити головку салату буде неймовірно важко. Зараз ми за 428 футів від місця, де почали підйом на 174 фути вище горизонту. За товщою бетону у 67 футів – озеро Шаста. За цією стіною понад 450 футів води. Ого! Тож якщо стіна зникне, ми допливемо до Лос-Анджелеса? Плистимемо дуже швидко, не сумнівайтеся. Від Шасти за річки Сакраменто проєкт Центральної долини через 500 миль тунелів і каналів з'єднує 20 гребель та водосховищ. Перетворюючи 42 тисячі квадратних миль пустелі на найбільшу у світі теплицю. Це надзвичайне досягнення з погляду технологій, інженерії та амбіцій. Ви розумієте, наскільки ефективно та якісно Каліфорнії вдалося максимізувати один ресурс, котрого вона ніколи не мала – перетворити землю у родючий ґрунт. Аби зрозуміти, наскільки вдалий каліфорнійський томатний врожай, слід відчинити наступні двері – у Неваду. Це каліфорнійські помідори. Трохи більше мільйона. 150 тисяч фунтів красивих, соковитих, запашних помідорів. І вони тут, у Ріно, Невада, не для того, щоб їх з'їсти, а для того, щоб кинути їх один в одного. Ласкаво просимо до Ріно Томатіно, найбільшої в Україні щорічної томатної битви. Усі ці помідори – надлишкові, пожертвовані Каліфорнією, аби їх не викидати, а використати. Вони тут, щоб підтримати дослідження раку. Кожен із присутніх заплатив $10 за привілей отримати помідором в обличчя. Вибачте! Це лише частина каліфорнійських томатних надлишків. Але достатньо, щоб зробити Ріно Томатіно щорічним дійством. Упродовж останніх 50 років пересічний американець приїжджає, аби насолодитися досі незнаною щедрістю їжі. Сільськогосподарська революція у Каліфорнії – лише частина цієї історії. Це інша частина, та ще видовищніше перетворення. Середній Захід. Я перебував у пошуках досконалої американської ферми. І для мене це означає тільки одне місце. Канзас. Пам'ятаєте Дороті з «Чарівника країни Оз»? Ось будинок Дороті, світ її природи, куди вона хотіла повернутися після того, як застрягла у штучній землі Оз. Тож я маю новину для вас, Дороті. Якби ви побачили Канзас сьогодні, ви б його не впізнали. Аби зрозуміти, що там відбувається, я маю бути набагато ближче. В гостях добре, але вдома краще. Виразний візерунок круглих полів розкинувся скрізь, куди сягне око. Є поважна причина цієї однакової досконалості. Ви бачите одне з найбільших земельних перетворень в американській історії. Якщо ви думаєте про нашу продовольчу галузь як про гігантський завод, що годує нас, то внизу побачите заводський цех. Я опускаюся до Stone Acres, найновішої з багатомільйонних агрофірм. Вона була власністю родини Stone протягом 4 поколінь.
Привид Дороті давно зник, але Тото ще тут. Тото, де ти? Тото. Разом із нинішнім власником Грегом Стоуном. Юл, ти це зробив. Як переліт? Радий бачити. Це супутникове зображення ферми Грега Стоуна. Одне із круглих полів Грега займає місце садиби його діда 1930 року. А це аерофотозйомка того ж пейзажу 1937 року. Зовсім інша земля. Коли дід сюди приїхав, тут нічого не було. Це була безплідна прерія. Він починав з нуля, маючи кілька доларів у кишені. Настала велика депресія, тоді були буремні 30-ті, жахливий час. Люди намагалися вирощувати пшеницю на продаж, трохи корму для тварин, усе, що могли виростити, аби вижити. Бур'яни, перекотиполе. Перекотиполе? Так. Ви це вирощували? Будь-який, якими годували тварин, обігрівали будинки. І наскільки успішним був ваш дід у перетворенні цього на продуктову ферму? Він був успішним, але все, що він вирощував, було для сім'ї. І кілька голів худоби. Це нічого порівняно із тим, що сьогодні ми вигодовуємо тисячі. Там, де його дід отримував 20 бушелів з кожного акра землі, Грег отримує майже 300. За минулі 60 років американські фермери у середньому потроїли врожайність, затьмарюючи продуктивність своїх предків. Що змінилося? Як ви досягли сьогоднішніх масштабів? Дві речі – зрошення та хімічні добрива. Воєнна хімічна промисловість Америки докорінно змінила сільське господарство, масово виробляючи ключові поживні речовини для ґрунту – азот, фосфор і калій. Коли добриво стало доступним, воно стало дивопрепаратом для культур. Вносите невелику кількість, збільшуйте у 4 рази продуктивність. А потім прийшла вода. Наприкінці 1950-х тут були пробурені перші зрошувальні свердловини, і дід одним із перших побачив, що за цим майбутнє. Поля Грега є круглими, адже круговий полив є одним із найпотужніших і найефективніших винаходів в історії сільського господарства. Центр кругового зрошення. Під цими колись запорошеними полями завжди була вода, але до неї не могли дістатися. Кілька сотень футів нижче місця, де ми стоїмо, найбільший в світі прісноводний водоносний горизонт Огалалла. Проте Огалалла був недосяжний, допоки не з'явилися після Другої світової війни потужні двигуни для викачування 174 тисяч квадратних миль підземних вод на поверхню. Удобрення і зрошення змінили довкілля. Органічні речовини покращили ці ґрунти. Минуло кілька поколінь, поки перейшли від дідівських засушливих районів до високопродуктивних операцій Грега. І якщо ви повернетеся назад за допомогою супутникових зображень, побачите тисячі таких фермерів, як Грег. Заселення середнього заходу промисловими фермами, де колись були крихітні індивідуальні садиби. Але цей вид із космосу не показує разючих змін. Там, де дід Грега вирощував різноманітні культури, на 80% полів росте тільки одна. Один вид, що переважає на фермерському пейзажі та у раціоні американців. На рік ми виробляємо цього зерна на 322 мільйони більше, ніж усіх інших, що робить його ключовим компонентом нашої продовольчої машини – кукурудза. Щоразу, коли ми йдемо у супермаркет, хоч ми і не знаємо цього, ми оточені кукурудзою. Звичайний магазин має понад 45 тисяч продуктів на полицях, і третина з них зроблені з використанням кукурудзи. Завдяки сучасній очистці та переробці кукурудзяний крохмаль можна розділити і повторно зібрати для підсолоджувачів, наповнювачів та добавок, аби зробити смачним будь-що.
Від кукурудзяних пластівців до напівфабрикатів, від сиру до кавових вершків, від супу до консервованих фруктів. Пересічний американець з'їдає близько 100 фунтів кукурудзяних продуктів щороку, і більшість із них навіть не усвідомлює цього. Візьмімо цей курячий нагет. Він складається з 37 різних інгредієнтів. Вгадаєте, скільки кукурудзяних? 30. Подивіться на етикетку будь-якої обробленої їжі чи напою, і ви знайдете кукурудзу майже в усьому. І це містить у собі це. Якщо є проста їжа, що символізує американський раціон, то це яловичина. Я завжди уявляв собі ковбоїв і великі стада великої рогатої худоби, які пасуться на відкритій прерії. Так, ковбої реальні, і вони доглядають велику рогату худобу. Але це сучасні прерії. Жодної травинки у полі зору. Це процес концентрованої годівлі тварин, що належить найбільшій у світі м'ясній компанії JBS. Максимально. Тут може тимчасово розміститися понад 90 тисяч першокласних биків м'ясних порід. Щоб нагодувати цю велику рогату худобу, функціонує величезний завод промислової обробки, як ви здогадалися, кукурудзи. Загін для годівлі є розширенням бізнесу кукурудзи, пояснює зв'язок менеджер об'єкта Майк Торен. Ми беремо зерно, не спожите людьми, і перетворюємо його у ринковий продукт у вигляді готової яловичини. Тож ви продаєте зерно, але набагато смачніше. Це точно. Ця величезна кількість кукурудзи дає змогу виробляти яловичину у промислових масштабах. Адже тут тварині можна давати більше кукурудзи, дешевшого джерела калорій. Це ефективніше, ніж на традиційному ранчо. Ця велика рогата худоба нова. Досі звикає до людей навколо. Полохливі? Так. Новоприбулі, як оці однорічки, досі годувалися травою. Оскільки кукурудза не є природною їжею для корів, потрібен час, аби вони звикли до неї. Але поступово трава закінчується. І коли приходить вагон зерна, вони схожі на дітей, що полюють на морозиво. Ви відгодовуєте їх у найкоротші терміни? У принципі, так. Скільки вони важать, коли прибувають? 600 фунтів. І скільки мають, коли їдуть? 1300 фунтів. Ого, вони подвоюють свою вагу. Зараз я важу майже 155 фунтів, а через півроку важитиму 300 фунтів. Лише півроку, аби перейти від цього до цього. 2/3 тонни штучно виведеної яловичини. Люди не знають, що жир додає свого аромату. Коли ви дивитеся на бичка, як ви знаєте, що вони готові? Вони красиві і округлі, вигляд хорошої м'ясистої тварини. Має хороший тонкий шар жиру, який нам подобається. Аби задовольнити нашу тягу до яловичини, нічого в житті цих тварин не залишають на волю випадку. Штучно запліднені від батьків, які ніколи не зустрічалися. Щеплені антибіотиками для захисту від хвороби. Їхній раціон доповнений гормонами росту для збільшення кожної калорії. Те, що він бачить, це просто людина. Те, що бачу я, це новий вид тварин. Тварин розводять, аби задовольнити вимоги виробника і споживача. За 5 миль по дорозі вгору є м'ясокомбінат. Понад 5 тисяч голів великої рогатої худоби проходять через цей завод кожного дня. І це лише один із 632 заводів у Сполучених Штатах Америки. Спільно вони обробляють 34 мільйони корів на рік. Усередині
Немилозвучність лез і пилок, бо армія м'ясників розчленовує сотні туш за годину. Близько 100 років тому Генрі Форд вдосконалив виробничий процес, аби зробити автомобілі доступними для більшості американців. Можливо, масова індустріалізація – єдиний спосіб зробити яловичину досить дешевою і доступною для американців. Услід за яловичиною пішли свинина та курка, вигодовані зерном, вирощені й оброблені, аби дати нам те, що ми хочемо. І увесь інший світ теж хоче. Такі компанії, як JBS, експортують тисячі тонн м'яса по всій планеті. А ми імпортуємо те, що виробляють продовольчі машини інших країн. Щороку продукти харчування на 86 мільярдів доларів перетинають наші кордони. Як баранина з Австралії через Тихий океан та різні види фруктів і овочів. Глобалізований ринок продуктів харчування означає, що ми можемо очікувати на те, що ми хочемо, коли ми хочемо, незалежно від пори року чи відстані. З усім цим вибором, як вирішити, що їсти? Найважливіше слово в розробці меню – бажання можливість. Скотт Алмендіджер – експерт харчової галузі. Джоел Фірмен – гуртовий постачальник тут, у Нью-Йорку. Вони добре знають, як роздрібні торговці продуктів вивчають і формують наші смаки. 30 років тому ресторани були виключно святковою їжею. В ювілей або чийсь день народження ми мали великий стейк на святі. Американська публіка почала говорити: «Мені подобається ця їжа, я хочу цю їжу, я бажаю цю їжу». І протягом 30 років у щоденному раціоні з'являлося все більше і більше святкових продуктів. Але справа не тільки у задоволенні бажання. Виробники продуктів харчування завжди вигадують нові ідеї продукту, щоб стимулювати апетити та попит. У будь-якій галузі всі шанують наступний великий хіт. І ви можете створити попит-пропозицію майже з нічого. Стейкхаус зробив це з одного простого інгредієнта. Чудовим прикладом є цибуля фрі. Берете цибулю 32 центи за фунт і перетворюєте її на цей продукт. Це цибуля? Велику цибулину нарізали, змочили у молоці і клярі, обсмажили у фритюрі і перетворили на цибулю фрі. Це продається, але небагато. Стає товаром, який хоче споживач. Коли щось на кшталт цибулі фрі стає успішним, ефект від нього відчувається аж до його початків. Це цибуля із полів Центральної Каліфорнії. Пам'ятаєте фермера Теда Шиллі? Окрім усіх його культур, він є експертом з виробництва цибулі фрі. 1500 тонн щороку за специфікацією замовника. Цибуля фрі має бути 3,5 дюйми в діаметрі, не більше, не менше. Якщо більше, не відповідатиме умовам приготування їжі, а якщо менше, клієнт відчуватиме себе обдуреним, а вони готові платити за конкретний розмір цибулі. Цибуля фрі у стейкхаусі стала поширеним харчовим продуктом. Ходімо сьогодні! Для бідних і заможних. І вони не єдині. Чилі. Це сосиска з індички, загорнута у млинець на палиці. Харчова промисловість – це створення бажаних товарів на бізнес-основі. І більшість з нас теж у харчовому бізнесі. Часто ми хочемо продуктів із високим вмістом жиру та калорій. Це еволюційна тактика виживання у наших генах. Тож не дивно, що бажання можливість означає додавання калорій. Цибуля фрі, наприклад, має близько 2000 калорій, як для дорослого, на цілий день. За останні півстоліття продовольча машина зробила це дешевим і легким для нас, аби сховати 600 додаткових калорій на людину у день. Це дійсно співпраця між споживачами, які говорять, мені подобається це, і маркетологами, які кажуть, якого розміру це має бути. Тож тепер ми всі прокинулися через 30 років і кажемо, знаєте, це дійсно небезпечно, то що з цим робити?
Я розумію, Скотте. Наші розширені талії є національним закликом до пробудження. Він змушує мене задатися питанням, як наша продовольча машина зможе йти в ногу зі зростанням нашого голодного населення. Візьмімо Теда Шиллі. Щоб виростити цибулю, він має збільшити використання води у ресурсно-дефіцитній центральній долині. Фермери Каліфорнії вже використовують 80% води держави. А вартість збільшується. Це стало одним з найбільших грошових тягарів у моєму бюджеті. Наскільки дорога вода порівняно з іншими витратами? Вода завжди найдорожча, більше 50% мого бюджету. Свята корова. Тож, як і більшість американських фермерів, Тед звертається до технології, аби отримати максимальну віддачу від кожної краплі. Він встановлює систему моніторингу вологості за 50 тисяч, яка точно йому скаже, коли поливати фісташки. І застосовує підземну зрошувальну мережу за 2 мільйони доларів для своїх помідорів. Мій бізнес-план такий. Що ми робимо сьогодні, аби залишитися у бізнесі на наступний рік? Що я мушу зробити, щоб бути у бізнесі через 5-10 років? Вода – ключове питання, і я мушу зробити цю роботу. Ціна води підвищувалася протягом останніх років, як і мої податки. Фермерам, як Тед, стає все важче йти у ногу з невтомним попитом продовольчої машини. Діяльність нашого фермера з Канзасу Грега Стоуна з вирощування кукурудзи перебуває під загрозою. Загроза настільки серйозна, що він повинен найняти професіонала, аби прочісувати свої поля щотижня. Його багатомільйонним бізнесом є монокультура з одним врожаєм, дуже уразлива до вторгнення крихітного вбивці. Ось вони прогризли ніжку качана. Ось пошкодження, вони піднімаються вгору, там відкладають яйця, а личинки живляться кукурудзою і завершується цикл. Ось він. У його руці багатомільярдний кукурудзяний шкідник. Це європейський кукурудзяний метелик. Не впусти його. Це постійна боротьба, яку з року в рік виробники ведуть по всьому середньому заходу. Якщо не лікувати, можна втратити прибутковість. Тож Грег викликає авіаудар. Роберт Грейс, один з 3,5 тисяч сільгосппілотів Сполучених Штатів Америки, експерт у галузі хімічного знищення шкідників з повітря. Сільгосп політ відрізняється від інших необхідною точністю та близькістю до землі, майже 8 футів від землі, на швидкості від 120 до 150 миль на годину, за допомогою GPS-навігації, що спрямовує нас у межах 1 чи 2 футів. Як і Грег, Роберт успадкував сімейний бізнес, що зазнав надзвичайних змін. Коли мій батько починав, у них була 1 чи 2-3 хімічних речовини. Тепер це не рідкість для нас мати 40 або 50 доступних продуктів, бо без цього прибутковість страждатиме. Пестицидна промисловість повинна була розробити широкомасштабний хімічний арсенал, бо комахи мають свою власну секретну зброю – еволюцію. Рано чи пізно шкідники розвивають стійкість до кожного нового продукту. Звичайно, ніхто не був радий цьому. Але опинившись між необхідністю зберегти виробництво і збільшенням вартості хімічних речовин, вони не могли виграти і потребували змін. І харчова промисловість перетворилася у нову технологію на основі генетики, а не хімії. Генетично модифікований організм, відомий як ГМО. 80% врожаю Грега Стоуна тепер генетично модифіковано. ГМ кукурудза виробляє власний токсин, смертельний для комах, як європейський кукурудзяний метелик. То чому ж фермерам, як Грег, досі потрібні сільгосппілоти, як Роберт? Це картинка роботи Роберта, записана протягом 2 тижнів за допомогою GPS-блока, прикріпленого до його планера. Він іще обрискує, але не так багато, як раніше.
На жаль, деякі кукурудзяні шкідники стійкі до токсину, що виробляє генно модифікована кукурудза. Робота Роберта в тому, щоб переконатися, що ці помилки не взяв на себе генофонд. Між ГМ-токсином і пестицидами система працює, принаймні зараз. Ці сучасні технології свідчать, що фермери сьогодні виробляють величезну кількість культур. Вересень добігає кінця, час збору врожаю. І фермери потребують робочої сили 21-го століття, щоб зробити цю величезну роботу. Я прийшов отримати практичний урок сучасної сільськогосподарської техніки. За допомогою спеціалізованої збиральної компанії пригоди семманців. Привіт, Роджере, привіт, Юл. Ого, яка громадина. Та її боса Роджера Семманса. Сьогодні ми навчимо, як управляти цим. Це трохи більше за мій Prius, але я згоден. Я беру на себе відповідальність за зовсім новий комбайн вартістю півмільйона доларів. Добре, тепер повний газ. Гаразд. Готовий до рок-н-ролу? Геть з мого шляху. Насправді, Роджер щасливий дозволити мені лідирувати. Весь врожай пшениці тепер залежить від новобранця. На щастя, ця велика установка має багато під капотом. 360 кінських сил двигуна, автоматичне керування, датчики вологості, навіть додаткову систему GPS-наведення. Машина Роджера може зібрати 8 тисяч бушелів пшениці на добу. 60 років тому середній комбайн збирав менше, ніж чверть цього. Підніміть трохи важіль. Що підняти? Важіль? Так. О, вибачте. Чудово. Але освоєння цих важелів недостатньо, щоб зібрати врожай. О, я допоможу тобі тут. Тут масштабніша картина. Збір врожаю – це робота у русі. Близько десятка зернозбиральних команд, зокрема і самманці, саме тут припинили роботу минулого сезону. Сховавшись у своїх надзвичайно продуктивних машинах, вони щороку перетинають магістралі у серці Америки у численних неспокійних механічних міграціях. Виявляється, що замість прибирання своїх культур, тисячі американських фермерів покладаються на сучасне обладнання фахівців, як Семманс. До кінця жовтня команда Роджера має зібрати півмільйона тонн зерна, подолавши 5 тисяч важких миль. Маєте бути стресостійким, щоб зробити це. Багато людей приходять, аби побачити простори, але утомлюються досить швидко. Така дійсність. Ймовірніше, вони не повернуться наступного року. Тож у цьому бізнесі великий кругобіг величезний. Збір врожаю, як і багато інших аспектів виробництва продуктів харчування, значно залежить від спроможності людей опанувати нові технології. Але іноді природний шлях є єдиним оптимальним. Добре, що тут у нас? Це прекрасна медоносна бджола всередині квітки гарбуза. Вона просувається всередині, збираючи нектар, і під час цієї роботи збирає на себе пилок. Це прекрасне видовище демонструє у дії ніжні відносини між бджолою і самою квіткою, що абсолютно необхідно, аби це перетворилося на це. Навіть високотехнологічні фермери не придумали кращого способу запилення своєї продукції. Але диких медоносних бджіл не вистачає для роботи. Візьмімо бджолиного водія Девіда Гекенберга. Ми перевозимо цих бджіл по всій території Сполучених Штатів Америки. 1 лютого велике перевезення до Каліфорнії запилюватиме мигдаль. Каліфорнія є найбільшим в Україні виробником мигдалю. Але вони не змогли б виростити жодного без роботи бджолярів, як Девід. У Сполучених Штатах лишилося лише 2 мільйони бджолиних вуликів. З них 1,5 мільйона потрібні для запилення мигдалю.
Потім бджоли покинуть Каліфорнію. Ми перевеземо їх у Джорджію, у ліси для чистої їжі. Девід має дати їм бджолиний детоксикант, бо мигдалеві дерева Каліфорнії були оброблені 7000 тонн пестицидів. А потім наше наступне запилення яблуку у Пенсильванії в середині квітня. Як закінчимо з яблуками, ці бджоли їдуть у Мен запилювати чорницю, а потім гарбузи із середини липня. Ось ці бджоли, на яких ми дивимося. Їздив до Алентауна, Пенсильванія, минулої ночі набрав 2 вантажівки бджіл і привіз зранку додому. І тепер розмовляю з вами. На кінець своєї подорожі бджоли Девіда проїхали 8,5 тисяч миль і запилили приблизно 5 тисяч акрів продукції Америки. Але ці бджоли стикаються із таємничою загрозою. Цей бджолиний вулик сьогодні такий гарний, але впродовж 10-20 днів усе зникне. Нічого немає. Бджоли полетіли. Саме Девід Гекенберг першим попередив світ про явище, що називається синдром краху колонії бджіл. Вони померли? Це таємниця. Все, що залишилося, стільники із медом. Ніби хтось взяв віника і вимів їх усіх звідти. А яка причина цього? Багато вчених по всьому світу працюють над цим. Ми вважаємо, що це екологічний стрес. Пестициди. Систематичний пестицид у насінні, що просувається вгору рослиною, щоб захистити її. Тож він дістається і до квітки. Всередині. Бджоли приносять це додому, а потім ми бачимо дивні речі. Не ковтайте. Ви окурюєте мене. Пробачте. Багато людей згодні з теорією Девіда. Але наукове журі не винесло вердикту, що викликає синдром краху колонії бджіл. Девід не знає, наскільки погано буде у цьому році. Але у довгостроковій перспективі не дуже добре. Більшість з нас щороку втрачає від 60 до 70% наших бджіл. У нас величезні поля, але бджіл не вистачає, щоб опилити врожай. Скажімо, синдром краху колонії бджіл триватиме, всі бджоли будуть знищені. Що це означатиме? Що станеться з усіма цими культурами? Ну, ви не матимете гарбузів, яблук, вишень, не матимете мигдалю та ще багато чого. Розповідь Девіда бентежить мене. Якщо бджоли в біді, то і фермери, які залежать від них. І споживачі, які хочуть свіжої плодово-овочевої продукції. І бджоли не єдині відчувають тиск. Американська продовольча машина штовхає усі наші ресурси до межі. Від бджіл із водою до людей, які змушують систему працювати. Ми покладаємося на кочовий спосіб життя комбайнів і бджолярів та десятки тисяч водіїв вантажівок, що перевозять продукти по всій країні, аби зберегти продовольчу машину робочою. Навіть ті, хто не їздять заради заробітку, рідко затримуються на одному місці. Як сільгосппілот Роберт Грейс, або пакувальники м'яса у Колорадо, чи збирач томатів Тед Шилі у Каліфорнії. За деякими оцінками, нині існує 4 мільйони сільськогосподарських робітників, які мігрують від роботи до роботи через увесь континент. Справжня іронія. 10 000 років тому люди перестали переслідувати тварин, вони припинили полювання і збирання і почали сільське господарство, аби залишатися на одному місці і не рухатися. Але подивіться на нас зараз. Ми не можемо не рухатися. Одна із причин – аграрні робітники мають обробляти багато землі. А нині набагато менше людей спроможні виконувати цю роботу. 100 років тому третина із нас жили і працювали на фермах. А тепер це лише 2%. Уперше в історії людства лише 2% населення можуть годувати інші 98%. І багато фермерів, як от Грег Стоун, скажуть, що технології зробили роботу набагато простішою. Людський вплив стає все меншим чинником. І це добре, бо немає значення сонце вгорі чи внизу, хмарно, неділя чи субота, усунуту потребу у кваліфікованих людях. Це відрізняється від того, що робив ваш дід. То чи вважаєте ви себе фермером тепер? Ні, більше менеджером. Але мені цікаво, що б дід подумав про це. Було б цікаво побачити його реакцію. Так, це було б круто.
Оригінальний самодостатній фермер, який заклав основу для зростання Америки, значною мірою зник із середнього заходу. Але у деяких місцях він повертається. Я витяг себе із ліжка о 5 ранку, щоб допомогти людині на ім'я Вілл Гарднер доставити свій продукт на ринок. Вітаю. Як справи? Вілл – один із тисяч дрібних фермерів по всій території США, що відроджує присадибну ділянку. Ви не маєте близько підбиратися до ґрунту, якщо хочете і далі отримувати врожай. Тому я відрізаю ось тут. Це досить смачно, багато людей на ринку люблять це. Це реальне повернення до основ землеробства. А дехто вважається частиною нової зеленої революції. Як ви прийшли до цього? Я лише хотів заощадити гроші, їсти здорову їжу. Я думав, що було б набагато дешевше для мене вирощувати овочі на моєму задньому дворі, а далі звик. Вони дуже смачні. Використовуєте пестициди? Ні, лише компост. Я поклав багато компосту. Я мусив запитати, перш ніж класти до рота. Дивовижні речі. Ми у не найглибшій сільській Пенсильванії, навіть не у передмісті Нью-Джерсі. Це ферма Вілла у центрі Детройта. Серед багатьох проблем цей штат є продовольчою пустелею, місцем, де важко знайти продукти, не кажучи про свіжу плодово-овочеву їжу. Хоча навколишні околиці мають вигляд зони військових дій, насправді штат повертається до свого сільського стану. Це аерознімок пейзажу центру Детройта 70 років тому, на піку свого індустріального буму. Коли занепало економічне значення міста, майже 44 тисячі ділянок землі було покинуто, спокійно перетворившись у зелений простір, де 16 тисяч міських фермерів, як Вілл, запровадили альтернативне сільське господарство. Це тепле відчуття, відчуття себе частиною чогось великого, що відбувається у місті. Люди приходять сюди прості добровольці, аби мати можливість знайти спільну мову із фермером. І цей зв'язок тягнеться просто у центр міста. $4, мем. Щиро дякую. Східний ринок у центрі міста Детройт, де Вілл продає свої продукти, найбільший свого роду в Америці. Кавун, зелений салат, свіжа капуста. Зібрав ранці. І через півгодини, занурений у дивовижну атмосферу цього місця, я розумію, наскільки різні підходи до харчування людей, котрих я бачив у моїй подорожі. Зібраний щойно з місцевого саду мого друга Вілла. Місце, де продовольча машина має глобальний характер. Органічне, краще за вирощене від хімії та генетики. Вироблене простими людьми, а не у промисловому масштабі. Гадаю, це чудово, що є альтернативні способи вирощування фруктів та овочів. Детройтці мають бути здоровими. Ешлі Аткінсон працює в озелененні Детройта, некомерційній організації, що просуває міське сільське господарство не стільки як спосіб життя, а як можливість фермерам і клієнтам процвітати. Місцеві фермери з Мічигану не мають багато ресурсів, щоб конкурувати з індустріальним сільським господарством. А такі місця, як це, об'єднують споживачів і виробників, що намагаються не тільки забезпечити свіжими фруктами і овочами суспільство, але заробляти на життя. Це працює? Працює. Це ще вагоміший аргумент того, наскільки важливе міське сільське господарство для міста Детройта. Є щось добре у з'єднанні землі та людей. І місцеві органічні продукти харчування видозмінюють їжу не тільки тут, але й по всій країні. Як довго це може тривати, залишається відкритим питанням. Зрештою, скільки дрібних фермерів, як Вілл Гарднер, буде потрібно, щоб задовольнити усі потреби в одній з цих цяток харчування, навіть якщо Америка матиме попит на зелень і корм для тварин? Незважаючи на свої проблеми, наша продовольча машина відповідає на цей виклик і годує 300 мільйонів американців щодня. А
Я вирішив повернутися до серця продовольчої машини високо над кукурудзяними нивами Канзасу, аби з'ясувати, куди вона прямує. Я лечу із Робертом Грейсом у Боїнгу «Стірен», яким літав його батько, коли починав сімейний аграрний бізнес після Другої світової війни. Батько і син разом стали свідками революції. Якщо у вас зростає населення, автоматично ви повинні мати великі врожаї щороку. Завжди. Продовольча машина, котру батько Роберта і дід Грега Стоуна створювали 70 років тому, була б неупізнанна для них сьогодні. Аби підтримувати нас, ця машина стикається з багатьма викликами. Ми повинні платити за обслуговування інфраструктури, яку маємо. З огляду на те, що вона вже застаріла, ціна для нас зростатиме. Оскільки наші смаки розвиваються, бажання можливості не повинні призвести до більшої кількості фріцибулі. Тенденції знову змінюються, адже нині Америка відходить від їжі з високим вмістом жирів. Тож побачимо, як тенденції знову зміняться. Нові голоси звучать голосніше, відроджуючи старі ідеї. Щось треба робити. Я ніби почув безмовний крик про допомогу. Знаєте, я відчував, що ми мали тут достатньо місця. Я міг би зробити свій внесок. Велику частину часу, коли люди ходили по землі, найбільшою загрозою для людського життя був голод. У 21 столітті в Америці наша продовольча машина дає нам їжі більше, ніж нам коли-небудь знадобиться. Але це не просто виробництво калорій. Питання у тому, як ми можемо прогодувати себе, аби залишатися здоровими і не шкодити довкіллю. Думаю, майбутнє за сільським господарством. Культури, які ми вирощуємо сьогодні, не будуть такими за 5 років. І це частина задоволення, аби бути частиною цього. Одна річ певна. Оскільки революція триватиме, наша харчова промисловість відкриватиме себе заново, як це було зроблено вже багато разів. Аби мати їжу на столі, ми розраховуємо на неї. Українською мовою озвучено для показу на каналах Суспільного мовлення.